Всім привіт, мене звати Тато Justify і це канал Брудної Стіни. Вітаю всіх прихильників релігії, бо сьогодні ми знов візьмемося за демонічних істот, а точніше за одного відомого всім вам релігійного персонажа. Люцифер – ім'я, яке чула буквально кожна перша людина, яку ви запитаєте про це десь на вулиці. Можливо, вони не знатимуть всю правду, але ім'я чули 100%. І майже завжди Люцифера будуть пов'язувати з дияволом. Але чи так це насправді? Ким був Люцифер? Чи є він рогатою потворою або навпаки дуже харизматичною та хитрою істотою? А може і перше, і друге? На ці питання спробуємо сьогодні відповісти. Спочатку я вам розповім загальну історію про Люцифера, а потім поговоримо про більш сухі факти, різні релігії та те, як в них зображений сатана. Але спочатку я хочу подякувати спонсорам мого каналу, завдяки яким він продовжує своє існування. Оці люди є стовпом, на якому багато чого у моєму житті зараз тримається. І це не тільки ліцензії на музику, але й підписки на різні сервіси, такі як Microsoft Word, Midjourney і так далі. Тож велика вам подяка. Також традиційно я хочу подякувати нашим військовим, які майже кожного дня бачать справжнє пекло своїми очима. Ви є стовпом, на якому тримаються не тільки цей канал та його спонсори, але й наше життя як таке. Моя скромна подяка кожному та кожній з вас від всієї нашої спільноти. Завдяки вам наша кукуха все ще на місці. До речі, про кукуху. Існує дослідження, проведене соціологічною компанією Градус Ресерч у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я, ініціативи першої леді Олени Зеленської. Так ось, згідно з цим графіком, який ви бачите на екрані, 50% опитаних жінок та 35% чоловіків відчувають потребу звернутися до психотерапевта. Це можна побачити з верхньої шкали, а нижня шкала показує, що менше 10% дійсно звертаються про допомогу. Мені здається, що це пов'язано з тим, що у нашому суспільстві є стигма, пов'язана з радянським минулим. Це змінюється, але дуже повільно. Існують певні стереотипи, згідно з якими люди не йдуть до лікаря, бо думають, що воно само зникне. Я сам страждав і страждаю певною мірою від тривожного розладу. В моєму випадку він не пов'язаний з війною, але він існує. І це добре, що я це розумію, бо більшість людей з психічними розладами не знають про те, що в них є проблема. І на додачу до цього, навіть якщо людина відчуває, що щось не так, вона не знає, куди звертатись та де шукати лікаря. І тут я хочу розказати вам про платформу Mindly, яка допоможе вам з цими пошуками. Є додаток, в якому, до речі, дуже просто та зрозуміло за допомогою тексту ви зможете сформувати свій запит, а далі платформа запропонує найбільш підходящих для вас психологів. Далі можна буде обрати психолога по відеовізитівці та записатися на першу сесію. Я вважаю це дійсно корисною рекламою, яка може допомогти людям. Тож не зволікайте, посилання в описі, ну і за промокодом STINA20 ви отримаєте знижку 20% на першу сесію з будь-яким психологом. Ну а тепер щось пишіть, щось тисніть та розповсюджуйте культ брудної стіни трішечки далі, ніж наші з вами девайси. Та якщо ви готові, поїхали! Сатана або диявол є одним із найвідоміших персонажів у традиціях юдаїзму, християнства та ісламу. Це може прозвучати дивно, але ця сутність у стародавньому світі прийшла доволі пізно. Сатана як абсолютне зло ніде не зустрічається в єврейській Біблії, а його образ розвинувся під час розквіту Перської імперії Ахеменідів. Це вже потім він був, так би мовити, усиновлений євреями, які жили під владою Персії на той час. Його офіційне ім'я Сатана походить від єврейського «ха» – «сатана». «Ха» означає «той», а «сатана» означає «противник» або «супротивник». Ім'я описувало його можливу роль як противника Божого творіння. Грецьке «діаболос», а пізніше англійське «devil» означало обвинувач або наклепник, знову ж таки описуючи його роль. А от сама концепція сатани з'являється з часом та поетапно. Зло існувало завжди. Люди на той час стикалися зі стихійними лихами, хворобами, епідеміями та дитячою смертністю. Не будемо забувати про рукотворне зло, таке як війни, зґвалтування, вбивства та крадіжки. Ну і головне, що об'єднує всі ці події – смерть.
Коли стародавні люди створювали свої релігійні системи, існування зла потрібно було пояснити, раціоналізувати. Міфи про творення часто описували вищого бога або царя богів, який контролював усе, включаючи інших богів, а також природу. У цій якості вони несли відповідальність як за добро, так і за зло. Терміном для опису цієї здатності є всемогутність. У книзі «Повторення закону» у розділі 28 Бог проголошує, що він контролює як процвітання, так і страждання. Також багато міфів про створення розповідали про те, як і чому з'явилося зло. Книгу «Буття» можна розуміти як полеміку проти сусідів Ізраїлю, про яких я вам вже розповідав. Саме так, стародавніх месопотамців. Як ви пам'ятаєте, у месопотамському міфі про створення під назвою Енума Еліш самі боги несуть відповідальність за зло. Вони примхливі й хаотичні, і створили людей просто як рабів, щоб ті приносили їм жертви. А от Бог Ізраїлю показаний як їхня протилежність. Він не примхливий, в нього є божественний план, і все, що він створив, вважається добрим. Наративна функція гріхопадіння в Едемському саду історії Адама і Єви полягала у тому, щоб продемонструвати, що зло почалося з людей, а не з Бога. Їхня непокора призвела до того, що чоловіки намагалися добути їжу, а жінки страждали від пологів. Але найсуворішою карою була вже ж втрата безсмертя. Гріх Адама і Єви приніс найбільше зло – смерть. І тепер ми всі, як їхні нащадки, приречені на таку долю. Людство проєктувало на своє життя досвід богів, як на землі, так і на небі. Земні королі мали вельмож і радників, а на небі, як і у будь-якому земному суді, існували вищі та нижчі посадові особи. Вищими в юдаїзмі були ангели, і якщо ви на моєму каналі не вперше, то майже все про них знаєте. Нижчі божества або з грецької даймони спочатку були нейтральними, але з часом їх звинуватили у злі та зробили негативними персонажами. Таким чином, з даймонів вони перетворилися на демонів. У книзі «Буття» Бог розмовляє з так званими синами Божими, коли він починає творити землю. Як ви вже зрозуміли, сини Божі – це ангели. А наприкінці творіння ми маємо цікавий уривок у розділі 6. Там написано, що ці самі сини Бога мали статеві стосунки з людськими жінками, породжуючи таким чином нефілімів, стародавніх велетнів. Мета цієї розповіді у тому, щоб пояснити, чому Бог наслав на землю потоп. Але ця історія не унікальна. У багатьох пантеонах були боги, які спаровувалися з жінками, наприклад, той самий Зевс у грецькій міфології. Ізраїльська традиція, однак, відкидає таку поведінку, оскільки це змішування могло привести до великого гріха ідолопоклонства. Книга Йова, написана близько 600 року до нашої ери, є найдавнішим текстом, у якому розглядається проблема теодицеї. Теодицея є сучасним терміном для опису відомої всім проблеми. Типу, якщо Бог добрий, чому він допускає існування зла та страждань? Книга Йова починається з ангелів, які, очевидно, звітують Богові. Серед них є ангел Ха-Сатана, чиєю функцією було подорожувати світом, ставлячи перешкоди перед людьми та вимагаючи від них зробити остаточний вибір – добро чи зло. До речі, перешкода, по суті, і є значенням його імені. Він діє як такий собі Божий прокурор. Так ось, звітуючи перед Богом, він згадує Божого слугу на ім'я Йова, який на той момент процвітав. Але, звичайно, каже він, це тому, що Бог дав йому свою велику прихильність. Таким чином, ставка зроблена. Бог каже Ха-Сатані знищити процвітання Йова, знищити все, крім його життя. При цьому Бог певен, що Йов не відвернеться від нього. Дітей Йова вбивають, його посіви та стада знищують, а сам він страждає від жахливих захворювань. Друзі Йова приходять, щоб розрадити його і переконати, що він, мабуть, згрішив, тому що Бог є Богом справедливості. Ну не може Бог просто так карати. Але Йов наполягає на тому, що він ніколи не грішив, що Бог несправедливо покарав його. Розчарований Йов просить Бога пояснити, в чому справа, чому він повівся так із ним. І голос із вихору наставляє його. Цитата: «Де ти був, коли землю основував я? Розкажи, якщо маєш знання». Тоді Йов залишається приниженим та визнає прерогативи та силу Бога. До речі, варто зазначити, що Ха-Сатана рідко з'являється в єврейських писаннях. У кількох посиланнях він виступає проти людей, а не проти Бога. Нагадаю, що в Едемі цю функцію виконує Змій, пропонуючи вибір Адаму та Єві. Та й загалом у більшості книг пророків у злі звинувачують людей, а саме ідолопоклонство. – '
коли Єрусалим був завойований, а потім зруйнований Нововавилонською імперією у 587 році до нашої ери, деякі євреї були взяті у полон до Вавилону. Тоді Кір Великий підкорив вавилонян у 550 році до нашої ери і заснував Перську імперію. Державним культом Персії був зороастризм, заснований пророком Зороастром. Але, можливо, ви чули інше його ім'я – Заратустра. Зло у зороастризмі розглядалося як полярна протилежність добра. Чиста добра істота на ім'я Агура Мазда або Мудрий Господь був джерелом усього, а на полярному кінці був хаос. Хаос став персоніфікуватися як Ангра Майню. За логікою зороастризму небеса, земля та всі люди потрапляють у цей полярний діапазон між добром та злом. Потім Кір Великий все ж дозволив євреям повернутися до Єрусалиму у 539 році до нашої ери. Але деякі з євреїв вирішили залишитися. Вони взяли з собою багато елементів стародавньої перської релігії та поєднали уособлення хаосу з попередніми поглядами ха-сатани. Тепер він став просто сатаною або по-грецьки діаболос – дияволом. І відтепер євреї почали приписувати все зло сатані, а не Богу. У працях єврейської секти Єсеїв, які оселилися у Кумрані близько 150 року до нашої ери, ми маємо першу літературу, яка започаткувала термін, відомий як уособлення зла. Єсеї наголошували на ритуальній чистоті, переписували книги єврейського писання та писали коментарі до книг пророків. Вони вірили у приречення історії, а їхня апокаліптична теологія призвела до світогляду, який поляризувався між добром та злом. Вони ототожнювали з сатаною будь-кого, хто не погоджувався з їхніми власними поглядами, включаючи, до речі, інших євреїв. Згідно з їхніми текстами, Бог створив у людях два духи – шлях світла і шлях темряви. Тепер демони стали під контроль сатани. Саме він посилає їх заволодіти тими, хто в темряві, щоб чинити зло. Єсеї застосовували символічні імена до сатани та його агентів. Візьмемо, наприклад, Беліала, ім'я якого на івриті означає «нікчемний». Саме Беліал поведе синів темряви проти синів світла в останній битві. Або ось є ще Вельзевул, який є одним із 7 князів пекла і походить від стародавнього ханаанського бога, який був відомий тим, що позбавлявся від мух. Як тоді, так і зараз з мухами асоціюють переносників хвороб. Отже, Вельзевул – це володар мух. Але про менших демонів авраамічних релігій ми поговоримо у іншому відео. Якщо підсумувати, то з сувоїв Мертвого моря, подібно до ангелів і архангелів на небі, до нас дійшла ієрархія та різні функції демонів вже з боку пекла, з боку сатани. Взагалі, серед сувоїв, знайдених у Кумрані, були різні апокаліптичні тексти. Наприклад, вже знайомі вам книги Еноха містять більш детальну інформацію про багато разів згадуваних у моїх відео синів Бога. Це дуже нагадує занепалих ангелів, але не зовсім. Ці сини Бога були засуджені за те, що навчали людей металургії та магії, і були покарані тим, що їх скинули з небес і навіки закували в безодню, а точніше у Шеол, країну мертвих. В іншому тексті, книзі Ювілеїв, було додано більше знань про диявола, і саме там з'явилися занепалі ангели. Ім'я сатани у цих текстах Маштамах або Мастема, що означає ненависний або ворожий. З цих текстів ми дізнаємося, що Мастема хотів бути вищим за Бога і повстав проти нього. Але щось пішло не так, та він і його колеги-ангели були скинуті у безодню. Таким чином сатана став занепалим ангелом. Далі у текстах йдеться про те, що Бог хотів знищити всіх демонів після потопу, але Мастема попросив Бога дозволити йому отримати у підпорядкування 10-ту частину з них, щоб продовжувати мучити людей, тому що, цитата, «зло синів людських велике». Бог погоджується. Тож саме з Божого дозволу Мастема став спокусником, про якого йдеться у всіх цих історіях. У книгах Ювілеїв саме Мастемі було дозволено випробувати Авраама принесенням Ісаака в жертву Богу. Іншими словами, всемогутність Бога так чи інакше залишається недоторканою, бо сатана не міг виконувати свою роботу без Божого дозволу.
А от у Новому заповіті все інакше. У посланнях Павла та в Євангеліях ми маємо наступну думку. Тепер сатана є правителем нашого з вами світу. Це виражено в листі, написаному одним із учнів Павла. Цитата: «Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все виконавши, витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою і зодягнувшись у зброю праведності і взувши ноги в готовність Євангелії миру. А найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огнені стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Словом Божим». Павло часто називав демонів агентами сатани, які заважали його місії. Пишучи з в'язниці, Павло пояснював, що не може відвідувати свою громаду, бо, цитата, «сатана щоразу ставав на їхньому шляху». Також внутрішня боротьба Павла була виражена в тому, що можна зрозуміти як форму володіння. Цитата: «А щоб я надто не звеличувався, мені в тіло дано колючку, ангела сатани, щоб постійно бити мене». Павло бачив у цьому здатність Бога контролювати сатану, щоб через це випробовувати його. Його відома фраза про те, що віруючі тепер живуть у Христі, стосувалася захисту Христа від впливу демонів сатани у всесвіті. Диявол також помітний у першому Євангелії від Марка. Марк використовував загальний стереотип, щоб описати служіння Ісуса. Він описував його як харизматичного екзорциста, який одночасно проповідував і творив чудеса по всій Римській імперії. Термін «харизматичний» з грецької мови «дари» – це доказ того, що їхні здібності були даром богів. Ну а екзорцист, як вам відомо, був тим, хто виганяв демонів. У першому столітті нашої ери та й за багато тисяч років до того фізичні та розумові вади та хвороби вважалися одержимістю демонами. Марк наголошував на служінні як на боротьбі між Ісусом та нинішнім пануванням диявола на землі. Цитата: «Відразу після цього Дух спонукав Ісуса піти у пустелю. Там серед звірів він перебував 40 днів, і його спокушав сатана, але йому служили ангели». Цікаво, що Марку не потрібно було пояснювати характер сатани. Він припускав, що його читачі і так все знають. Далі і Матвій, і Лука розширили цю сцену. Я маю їх процитувати, щоб ви розуміли, наскільки сцена розширена. Після того Дух повів Ісуса в пустелю, і там його спокушав диявол. Провівши у пості 40 днів та ночей, Ісус зголоднів, і підійшов спокусник та промовив до нього: «Якщо ти Божий син, то накажи цьому камінню стати хлібом». Ісус же відповів: «Написано, не хлібом єдиним повинна жити людина, а кожним словом, що виходить з уст Єгови». Потім диявол взяв його до святого міста, поставив на мурі храму і сказав: «Якщо ти Божий син, кинься додолу, адже написано, він накаже своїм ангелам, і вони понесуть тебе на руках, щоб не вдарився ти ногою об камінь». Проте Ісус відповів: «А ще написано, не випробовуй Єгову, Бога твого». Диявол знову взяв його на дуже високу гору і показав усі царства світу та їхню славу. Він сказав: «Усе це дам тобі, якщо ти впадеш і поклонишся мені». Ісус відповів: «Відійди, бо написано, поклоняйся лише Єгові, Богу твоєму, і тільки йому служи». Після цього диявол залишив його, і ангели прийшли та почали ним опікуватися. Це був Матвій. У Луки буквально те саме, але трішечки іншими словами. Так ось цікаво, що сатана, як найбільший спокусник, представив Ісусу 3 спокуси, але Ісус завжди знає правильну відповідь зі Святого Письма. І ви помітили, Ісус не заперечує твердження сатани про контроль над царствами цього світу. У той час, як учні Марка часто плутаються щодо особистості Ісуса, усі демони знають його і визнають його перевагу. У Євангелії від Марка присутня збірна назва всіх демонів, яких Ісус виганяв – легіон. Це може бути не надто тонким поглядом Марка на римську армію. Річ у тому, що Марк та інші представляли противників Ісуса такими, що перебувають під впливом сатани. Давайте я зачитаю вам цю доволі відому історію від Марка. Про свиней, що доволі символічно, якщо згадати, з ким ми воюємо сьогодні.
Після того вони прибули на другий берег моря, в місцевість Гаразинів. Як тільки Ісус вийшов з човна, йому назустріч з гробниць вибіг чоловік, опанований нечистим духом. Він жив серед гробниці, нікому ніколи не вдавалось надійно зв'язати його навіть ланцюгами. Його не раз заковували у кайдани та ланцюги, але він розривав ланцюги і розбивав кайдани. Тож ніхто не мав сили його вгамувати. Він постійно, день і ніч, кричав у гробницях та в горах і ранив себе камінням. Але коли він побачив здалека Ісуса, то підбіг до нього і поклонився йому. Тоді, щосили закричавши, він вигукнув: «Чого ти від мене хочеш, Ісусе, Сину Всевишнього Бога? Закликаю тебе Богом, не муч мене». Бо перед тим Ісус сказав: «Духу нечистий, вийди з цього чоловіка». Ісус запитав його: «Як тебе звати?» Той відповів: «Легіон, бо нас багато». І він продовжував благати Ісуса не висилати духів з тієї місцевості. У той час на горі паслося велике стадо свиней, тому духи благали Ісуса: «Пошли нас у тих свиней, дозволь увійти в них». Тоді нечисті духи вийшли з чоловіка та ввійшли у свиней, і майже 2000 свиней, ціле стадо, кинулися з урвища в море і потонули. Майже цілком ця сцена скопійована у фільмі «Екзорцист Ватикану». Такий крінжаний фільм, до речі. Не дивіться. У Луки та Івана сатана увійшов у Юду, щоб зрадити Ісуса. Цитата: «У ту пору наближалося свято прісного хліба, яке ще називали Пасхою. І старші священники і книжники, боячись народу, шукали нагоди позбутися Ісуса. Тоді сатана увійшов в Юду, званого Іскаріотом, який був одним з 12. Він пішов до старших священників і начальників храму, щоб поговорити про те, як ліпше видати їм Ісуса. Вони зраділи цьому і пообіцяли йому срібняків. Юда ж у свою чергу погодився і почав шукати зручної нагоди видати їм Ісуса, коли поблизу не буде натовпу. А кульмінація провини за смерть Ісуса досягла найвищої точки в Євангелії від Івана. У Євангелії від Івана євреї ніколи не можуть досягти спасіння, тому що вони діти свого справжнього батька, тобто диявола. Ісус мовив: «Ви ж намагаєтесь мене вбити, хоча я розповів вам правду, яку почув від Бога. Авраам такого не робив, а ви чините так само, як ваш батько». А вони сказали: «Ми не народилися від розпусти, в нас один батько – Бог». Далі Ісус промовив: «Якби вашим батьком був Бог, ви любили б мене, адже я прийшов від Бога і зараз є тут. І прийшов я не від себе, мене послав Він. Чому ж ви не розумієте, про що я говорю? Бо ви не можете слухати моїх слів. Ваш батько – диявол, і ви хочете виконувати бажання свого батька». Він був убивцею ще від початку і вправді не встояв, бо правди в ньому немає. Коли він говорить брехню, це природно для нього, тому що він брехун і батько брехні. Книга Откровення, написана близько 90-100 років нашої ери Івана Богослова з Патмосу, є апокаліптичним баченням того, як Бог втручається в людські справи в останні дні і карає Рим за переслідування християн. Він включив у свою працю твердження про те, що сатана був прикутий до безодні пекла, прямо як у божественній комедії Данте. Тому диявол покладався на, так би мовити, агентів у своїй роботі. Так головного агента називають звіром і обманщиком. Так, мабуть, деякі з вас вже здогадалися, що річ йде про Антихриста. Термін «антихрист» міститься не в об'явленні, а в 3 посланнях Іоанна. Послання Іоанна або листи Іоанна є 3 католицькими посланнями Нового Заповіту, які, як вважають, були написані між 85-м і 100-м роками нашої ери. Більшість вчених погоджуються, що всі 3 послання написані одним автором, хоча є дискусії щодо того, хто цей автор. Але річ не в цьому. У цих листах той самий звір та обманщик постане як хтось хороший і забере цілий світ. Цитата: «Хто має розуміння, той нехай злічить число звіра, бо це число людське, і число його 666». В одному з видінь Іоанна він посилався на Старий Заповіт, а точніше на пророка Ісаю та його полеміку проти царя Вавилона. Зверніть увагу на цю історію, бо вона доволі цікава. Ісая критикував царя, який називав себе сином зерниці, за його пихатість, коли він думав, що він божественний. Я обожнюю Старий Заповіт за його суворість, якщо можна так сказати, бо ця критика доволі гостра. Ось послухайте. Цитата: «Твоя пиха і музика на гарфах у Шеол провалилась, постіль твоя черва, хробаки, твоє покривало». Як же ж це ти впав із неба, ти, блискучий сину зірниці? Як тебе повалено на землю, тебе, що підбирав усі народи? Ти ж говорив у своєму серці: на небо зійду, над Божими зорями мій престол поставлю, й ось сяду на горі зборів на краю півночі. Зійду на вершок хмар, зроблюсь як Всевишній.
Та ось ти в Шеол провалився, в яму приглибоку. Цікаво, правда? Чим вам не реп-баттл з бронзової доби? Коли Єронім перекладав єврейські писання на латинську мову у 4 столітті нашої ери, він знав, що римляни називали свою ранкову зірку, планету Венеру, Люцифером, і переклав цей уривок, враховуючи цей момент. І тоді найпопулярнішим ім'ям середньовіччя став Люцифер. Протягом більшої частини книги Об'явлення Сатана залишається прикутим у безодні. Потім, наприкінці тисячорічного правління Христа на землі, Сатану звільняють для останньої битви. Іронія полягає у тому, що Ісус зображений як маленьке ягня, яке все одно перемагає цю потвору. Так чи інакше, але Сатану кинули в вогняне озеро, тобто мертве море. Цитата. «І я побачив ангела, що спускався з неба, маючи в руці ключ від безодні й великий ланцюг. Він схопив дракона, стародавнього змія, який є дияволом та сатаною, і зв'язав його на 1000 років. Він кинув його в безодню, замкнув і запечатав над ним вхід, щоб більше не обманював народи, поки не закінчиться 1000 років. Після цього він має бути звільнений на короткий час. І я побачив престоли й тих, хто сидів на них. Їм була дана влада судити. Це душі тих, хто був обезголовлений за свідчення про Ісуса та за Слово Боже. Вони не поклонилися ні звіру, ні його образу і не отримали його знака на чоло чи руку. Вони ожили й царювали з Христом 1000 років. Інші мертві не ожили, поки не закінчилася 1000 років. Це перше воскресіння. Блаженні та святі всі, хто має частку в першому воскресінні. Друга смерть не має над ними влади, але вони будуть священниками Бога та Христа і царюватимуть з ним 1000 років. Коли 1000 років закінчиться, Сатана буде звільнений зі своєї в'язниці. Він піде обманювати народи з 4 сторін світу, Гога і Магога, щоб зібрати їх для війни. Число їх буде як пісок на березі моря. Вони піднялися по всій землі й оточили табір святих та улюблене місто. Але зійшов вогонь із неба і пожер їх, а диявола, який їх обманув, було кинуто у вогняне й сірчане озеро, де вже були звір і лжепророк. Вони будуть мучитися день і ніч на віки віків. Амінь. У діяннях апостолів Лука стверджував, що Аїд, Шеол або Лімб не міг утримати розіп'ятого Христа. У Петра Ісус у пеклі проповідував Євангеліє ув'язненим духам, тобто тим, хто тепер мертвий. А у 2 столітті нашої ери в історію смерті Ісуса були додані певні деталі, щоб прояснити деякі пробіли в історії. А саме, перше, що робив Ісус у проміжку між Страсною П'ятницею та Великоднем? І друге, як могла бути врятована праведна людина минулого, якщо не мала можливості пізнати Ісуса до своєї смерті? Доволі цікаві питання, погодьтеся, і саме зішестя Христа у Шеол відповідає на обидва. Отже, поки його тіло було в могилі, на другий день душа Ісуса подорожувала у Шеол, де він боровся з сатаною за душі праведних. І так, саме Шеол або Лімб, якщо хочете, але не пекло, бо це різні поняття. Шеол або Лімб – це скоріше стан існування всіх тих, чи то праведних, чи лихих, що померли перед Христом. Якщо до того померлі його не знали, то тепер точно дізнаються. І коли камінь його гробниці було відкочено, ці праведні душі вийшли разом із ним. Там були Адам, Єва, Ной, Мойсей, Платон та навіть Аристотель. Ідея про те, що Христос зійшов у Шеол і на 3-й день воскрес, увійшла у нікейський символ віри 4 століття нашої ери. Християнські лідери у 2 столітті нашої ери прийняли метод уособлення зла проти євреїв, жінок, єретиків і всього язичницького. Місцеві культи вважали, що боги перебувають у їхніх храмах, але для християн це були агенти сатани. Перші культові портрети сатани походять від греко-римського божества родючості – Пана, який був напівлюдиною, напівкозлом. Саме так сатана отримав свої копита та роги. Пана зазвичай зображували з величезним ерогованим фалосом. Цей додаток також став загальним в описі сатани. Спочатку його малювали чорним, але потім червоний став стандартним кольором у його асоціації з пекельним вогнем. Крім того, у 2 столітті нашої ери і християни, і євреї, ранні рабини, застосували нові тлумачення історії гріхопадіння. Саме тоді Змія стали повністю ідентифікувати як переодягненого диявола, а Єва набула більшого значення як головна грішниця в Едемі. Єва, як вважалося, була спокушена Змієм.
Марієм саме через цей величезний фалос, а потім вона спокусила Адама. У рабинському мідраші під назвою «Буття Рабба» сексуальний сором Єви є причиною того, що голова жінки залишається покритою і що менструація є покаранням за пролиття крові Адама. Квінт Септімій Флоренс Тертуліан, один із найвидатніших ранньохристиянських письменників та теологів церкви 2 століття нашої ери, стверджував, що саме через Єву всі жінки були воротами диявола, і через провину Єви навіть Син Божий мав померти. Цитата: «У муках і в тривогах ти носиш дітей, жінко, а до чоловіка твого і є твоя схильність, і він панує над тобою. І хіба ви не знаєте, що кожна з вас Єва? Ти, брама диявола, ти розпечатала це заборонене дерево, ти – перший дезертир божественного закону, і ти – та, що переконала того, на кого диявол не був достатньо хоробрим, щоб напасти. Ти так легко знищила образ Божий, людино. Через твою пустелю, яка є смертю, навіть Син Божий мусив померти». Доволі суворий чувак, погодьтеся. Пізніше релігійні традиції Європи, а саме кельти, друїди та тевтонці, додали інші характеристики. У кельтів був рогатий бог Цернуннос, схожий на пана. Він теж, ймовірно, був пов'язаний із культом родючості, життям, тваринами, багатством і підземним світом. Також ще один персонаж, вже нордичний, а саме Локі, був одружений двічі, після чого від велетки Ангербоди народилося 3 чудовиська – Фенрір, Йормунганд та Гель. Саме Гель відігравала подібну до пана роль родючості, а також керувала мертвими. Її ім'я стало частиною місця під назвою Гель або англійське Hell, тобто пекло. Маючи властивості тварин, Люцифер і його демони мали здатність змінювати форму, і саме тому за ним був необхідний постійний нагляд. Люцифера можна було обдурити, відштовхнути від себе знаменнями Христа, святою водою, вервицею та гостією. На основі феодальних відносин виникла концепція пакту про продаж душі Люциферу в обмін на добробут. Тут пригадується відома історія про Фауста. Тільки втручання Марії, матері Христа, могло порушити цю угоду. Саме тоді були розроблені ритуали екзорцизму, яким досі навчають деяких католицьких священників. Пекло Данте Аліг'єрі зображує сатану як триликого чудовиська в найнижчій частині пекла. І у Данте найнижчий рівень пекла – це не вогонь та полум'я, а замерзле озеро. Чому? Бо лід та холод знаходяться найдалі від світла. Сатана зображений замерзлим по пояс у цьому озері з гігантськими крилами кажана. Для Данте найбільшим гріхом була зрада, тому сатана поглинає своїми 3 пащами Брута, Касія і, звичайно, Юду. На цьому загальна історія про Люцифера закінчена. Давайте поговоримо про деякі додаткові факти його історії. У римському фольклорі Люцифер з латинської «носій світла» – це ім'я планети Венера, яку часто уособлювали як чоловічу фігуру з факелом. Грецька назва цієї планети різнилася від Фосфорос, що означає «носій світла», до Хеосфорос, що означає «зареносець». Люцифера вважали сином Аврори та Кефала, а також батьком Кейка. З Кейком пов'язаний цікавий давньогрецький міф. Згідно з розповіддю псевдоаполлодора, Кейк та його дружина Алкіона часто святотатливо називали один одного Зевс та Гера. Це розлютило Зевса, тому поки Кейк був у морі, Бог кинув у його корабель блискавку. Незабаром після цього бог сновидінь Морфей, переодягнений в Кейка, з'явився Алкіоні як привид, щоб розповісти їй про свою долю. І тоді вона теж кидається у море у своєму горі. Зі співчуття боги перетворили їх обох на пташок водоморозів або Алкедоаттіс, названих на їхню честь. Латинське слово, що відповідає грецькому фосфорос, це Люцифер. Воно використовується в астрономічному значенні як у прозі, так і в поезії. Поети дуже часто персоніфікують зірку, поміщаючи її в міфологічний контекст. У класичний римський період Люцифер зазвичай не вважався божеством і мав небагато міфів, якщо взагалі мав. Мотив про небесну істоту, яка дуже прагне досягти найвищого престолу небес, щоб потім бути скинутою у підземне царство, також бере свій початок від руху планети Венери. Одна з моїх улюблених шумерських богинь Інанна, вавилонська Іштар, асоціюється з планетою Венерою та її циклами або метафоричними падіннями з неба. І якщо міф про сходження Інанни в Еркалу ви вже чули від мене в ось цьому відео і воно вам дуже сподобалося, то міф про Інанну та Шукалетуду ви почуєте
почуєте вперше. А ви що думали, тільки про сатану сьогодні будемо розмовляти? Ні, друзі. Шумери назавжди в моєму серці. Інанна та Шу-Кале-Туда – це месопотамський міф про зґвалтування та правосуддя в стародавньому Шумері. Цей твір інтерпретували як астральний міф або образну розповідь про повстання південних штатів проти Аккаду, але найбільш прямим тлумаченням поеми є засудження злочину зґвалтування. У центрі сюжету Інанна – богиня кохання, сексу та війни. Вона після довгої мандрівки небесами приходить на землю відпочити в саду в тіні дерев. Через деякий час вона засинає, і у вісні її гвалтує садівник на ім'я Шу-Кале-Туда. Ех ти ж сука-летуда яка. Мабуть, предок росіянина. Як тільки Інанна прокидається і розуміє, що з нею сталося, вона починає шукати свого гвалтівника. Але той за підтримки свого батька ховається серед так званих чорноголових людей, тобто шумерів. Шу-Кале-Туда спеціально ховається у густонаселених містах, щоб уникнути правосуддя. Розлючена скоєним злочином, Інанна посилає на землю 3 кари, щоб вигнати її гвалтівника на відкрите місце. Це кров замість води у колодязях, штормовий вітер і повінь, що блокує торгівельні дороги. І нарешті вона звертається до бога Енкі за справедливістю. Енкі дозволяє їй перетворитися на веселку, щоб шукати у світі Шу-Кале-Туду, який на цей час ховається в горах і намагається зробити себе якомога непомітнішим. Однак Інанна зрештою знаходить його і постановляє померти за свій злочин. Вона каже йому, що ім'я її гвалтівника житиме вічно, де б не співали пісні. Саме тому у суспільстві, яке цінувало пам'ять як безсмертя, Шу-Кале-Туда, проклятий навік, залишатиметься в пам'яті як гвалтівник і боягуз. Вважається, що цей вірш передавався виключно усно, поки не був записаний близько 1800 року до нашої ери і слугував попередженням про божественну відплату за злочин зґвалтування. Ось такий цікавий міф. Подібна тема скидання чергового сатани з неба присутня у вавилонській поемі про царя Етана, датованій початком 2-го тисячоліття до нашої ери. Шумерський прототип цієї поеми поки не знайдено, хоча він і мав би існувати. Можливо, за нашого з вами життя його знайдуть, але це не точно. До речі, так, на екрані ви зараз бачите справжні зображення тексту цього міфу. І як бачите, на жаль, частину його було втрачено. Але менше з тим, а вже ж я розповім вам і цей міф. Історія починається із заснування та будівництва великого міста Кіш. Боги оточують це місто високими стінами, а потім починають ретельний пошук короля, який би правив цим містом. Нарешті наша улюблена Інанна обирає короля Етана правити, і він будує святиню богу Ададу. Біля цієї святині росте тополя, в гіллі якої звив гніздо орел, а в його коріннях живе змій. Цю історію ви частково чули у відео про Месопотамію. Якщо ні, то дуже раджу це зробити ось тут. Орел і Змій клянуться у вірності за посередництвом бога Шамаша, бога сонця. Вони клянуться, що будуть друзями та піклуватимуться про дітей одне одного. Орел спостерігатиме за дітьми Змія, коли Змій піде шукати їжу, а Змій зробить те саме для орла. І якийсь час ця угода добре працює, поки одного разу, коли діти орла виростають, Орел вирішує з'їсти дітей Змія, не звертаючи уваги на крики своїх дітей, які благають його цього не робити. Коли Змій повертається додому з їжею, він виявляє, що його діти зникли, його гніздо зруйноване, а сліди кігтів орла відбиті на землі навколо нього. Він благає бога Шамаша про допомогу, щоб покарати орла. І тоді Шамаш йому радить сховатися в туші дикого бика, щоб коли орел прийде поласувати м'ясом, схопити його, відрізати йому крила і пір'я на хвості, обскубати його і кинути гнити у яму. Змій робить, як йому було наказано, та все стається так, як сказав Шамаш. Тим часом орел, майже мертвий у ямі, благає про допомогу того ж самого Шамаша. Той йде на поступки та каже орлу, що те, що він зробив з дітьми Змія, було жахливим вчинком. Але Бог надішле царя Етану, щоб допомогти орлу. Етана тим часом також просить Шамаша про допомогу, оскільки його дружина безплідна, і він зневірився колись побачити сина, майбутнього спадкоємця трону. Шамаш направляє Етану до ями, де страждає орел. Етана лікує та годує птаха, щоб той став на ноги. Потім орел і Етана стають дуже близькими друзями, і орел навіть тлумачить йому його сни. В одному з цих снів Етан
Діана підіймається на небо верхи на орлі та отримує від Іштар плід народження. Орел вірить, що цей сон є посланням від богів, та їм обом варто спробувати це в реальному житті. Орел каже Етану триматися за його крила, притуливши свої груди до грудей птаха. Чіпляючись за підшерев'я великого орла, Етана підіймається в небеса. Вони так високо піднялися вгору, що коли Етана дивиться вниз, то не бачить землі й починає лякатися. Він кричить орлу: «Я дивився, але не бачив землі, і очей моїх не вистачило, щоб знайти величезне море. Мій друже, я не піду на небо, посади мене, дозволь мені піти до мого міста». А потім зі страху відпускає орла і летить каменем на землю. Орел тим часом кидається за ним вниз і рятує Етану. Після пережитого вони повертаються до міста Кіш, де Етану та його дружині сняться сни. І Орел знову тлумачить їх Етану, як наказ зробити повторну спробу піднятися на небеса. Друга спроба була успішною, оскільки вони досягли небесних висот і прибули до палацу богів, щоб разом їм вклонитися. Але, як ви бачили з таблиці, на жаль, решту історії було втрачено. Проте, оскільки у Етану був син Баліх, який змінив його на посаді короля і який, як кажуть, правив 1500 років, стає зрозумілим, що мрія Етану про те, щоб Іштар подарувала йому плід народження, збулася. Вченими шумерологами було висловлено припущення, що міф про Етану породив загалом сам фольклорний тип усної традиції, бо це буквально перший такий міф. А ми з вами йдемо далі. Мотив падіння з неба також має паралель і у давній ханаанській міфології. Там ранкова зірка уособлюється як бог Атар, який намагався зайняти трон Ваала або Баала. Але, виявивши, що не в змозі це зробити, спускається у підземний світ та править там. Початковий міф, скоріш за все, був про меншого бога Хелаля, який намагався скинути з престолу ханаанського верховного бога Еля, який жив на горі на півночі. Міф полягав у тому, що могутній воїн на ім'я Хелаль, чиї амбіції полягали в тому, щоб піднятися вище, ніж усі зоряні божества, змушений був так чи інакше спуститися під землю. Таким чином, це є метафоричним зображенням процесу битви, під час якого яскрава ранкова зірка не досягла найвищої точки на небі, перш ніж її затьмарило сонце, що сходить. Але зверніть увагу, що у більшості цих міфів богів ніхто не скидає з неба, вони самі падають. Деякі дослідники Біблії стверджують, що немає жодного ханаанського міфу чи образів Бога, якого насильно скидають з небес, як у книзі Ісаї. Натомість стверджується, що найближчі паралелі з описом царя Вавилона, якого описує Ісая як занепалу ранкову зірку, скинуту з неба, можна знайти не у ханаанських міфах, а у традиційних уявленнях єврейського народу, відображених у біблійній розповіді про падіння Адама і Єви, які були вигнані з-під Божої присутності за бажання бути схожими на Бога. Ця єврейська традиція має відгуки також у єврейських псевдоепіграфах, таких як книга Еноха та життя Адама і Єви. До речі, праця життя Адама і Єви у свою чергу сформувала образ Ібліса у Корані. Грецький міф про Фаетона, уособлення планети Юпітер, також дотримується подібної моделі. І а вже ж я вам його зачитаю. Фаетон є сином Геліоса і Океаніди Клімени. Сумніваючись, хто його батько, Фаетон спитав у Геліоса, чи дійсно він його син. Геліос заприсягнувся, що так, і дав слово виконати будь-яке бажання сина на знак підтвердження своїх слів. Фаетон попросив правити один день сонячною колісницею. Геліос, хоч і відмовляв сина, мусив погодитися. Побачивши землю далеко внизу та сузір'я Скорпіона, Фаетон злякався і не витримав вішки. Побачивши землю далеко внизу та сузір'я Скорпіона, Фаетон злякався і не втримав вішки, не втримав безсмертних коней. Він збився з дороги і віддалився від землі, через що там настав холод. Зрозумівши помилку, він різко наблизився до землі, яка внаслідок цього ледь не згоріла. Запалали поля і ліси, рівнини розверзалися, а в містах починалися пожежі. Побачивши нещастя, Зевс ударом блискавки розбив колісницю Фаетона, а тіло нерозважливого сміливця впало у річку По або Ерідан. Сестри Фаетона з туги перетворилися на тополю й вільху, а їхні сльози – на бурштин. Які ж поетичні були міфи. А ми йдемо далі.
Як я вже казав, метафора ранкової зорі, коли Ісая висміює царя Вавилона, породила загальне використання слова Люцифер, написаного з великої літери як початкового імені диявола, його падіння та втрати благодаті Бога. Вважаючи гординю основним гріхом, що досягає піку в самообмеженні, Люцифер або Хелаль стає зразком для диявола. У результаті Люцифер ототожнювався з дияволом у християнстві та християнській популярній літературі. Згадаємо того ж Данте, Йоста Вандервонделя або Джона Мільтона. Проте хочеться додати, що християнство раннього середньовіччя розрізняло Люцифера і сатану. Це були два різних персонажі. У той час, як Люцифер – це прям такий диявол, закутий у пеклі, все як треба, сатана виконує його бажання як свого васала. Тобто сатана є меншим демоном, ніж Люцифер. Але потім це зміниться та стане трішечки простіше. Акила Синопський, автор перекладу Старого Заповіту грецькою мовою, вважає слово «халель» – єврейську назву ранкової зорі, похідним від дієслова «ялаль» – жалітися або нарікати. Це похідне було прийнято як власне ім'я для ангела, який оплакує втрату своєї колишньої краси. Прирівняння Люцифера до занепалого ангела, ймовірно, відбулося в палестинському юдаїзмі першого століття. Отці церкви зв'язали занепалого світлоносного Люцифера з дияволом на основі слів Ісуса в Євангелії від Луки. Цитата. «Він же сказав їм, я бачив сатану, що як блискавка впав з неба. Ось даю вам владу наступати на змій і на скорпіонів, і на всяку силу вражу, і ніщо не зашкодить вам». Але не всі вважали Люцифера таким, що сам впав з неба. Наприклад, праця блаженного Августина Гіпонського під назвою «Про місто Боже» 5 століття нашої ери стала домінантною думкою західної демонології щодо сатани, включно з католицькою церквою. У своєму трактаті Августин Аврелій не тільки відводить від християнства звинувачення в тому, що падіння Риму було покаранням богів за зраду римлянами поганських культів, але й відповідає на більш загальне питання, що нового привнесло християнство в історичну свідомість європейських народів. Для Августина саме повстання диявола було єдиною причиною зла. Цим він відкинув деякі раніші вчення про падіння сатани. Крім того, Августин відкидає ідею про те, що заздрість могла бути першим гріхом, оскільки гординя, така любов до себе, яка перевершує любов до Бога, завжди має бути поряд із заздрістю, тобто з ненавистю до щастя інших. Августин стверджує, що зло спочатку виникло з волі Люцифера. А спроба Люцифера зайняти престол Бога – це не про штурм небесних воріт, а скоріш поворот до соліпсизму, в якому диявол стає Богом у своєму власному світі, тобто на землі. Коли цар Вавилона вимовив свою коронну фразу в книзі Ісаї, він говорив через духа Люцифера, головного серед дияволів. Августин дійшов висновку, що кожен, хто відокремлюється від Бога, перебуває в тілі Люцифера і є меншим дияволом. Пам'ятаєте, у своїх попередніх відео я казав, що дияволи – це цілий підклас демонів, а не один єдиний великий демон. Ну і ось вам ще один доказ того, що так і є. Протестантський теолог Жан Кальвін відкидав ототожнення Люцифера з сатаною чи дияволом. Він сказав, цитата, «Пояснення цього уривка, яке дехто навів так, ніби в ньому йдеться про сатану, виникло через незнання, бо контекст ясно показує, що ці твердження слід розуміти стосовно виключно царя Вавилону». Мартін Лютер також вважав грубою помилкою відносити цей вірш до диявола. Оскільки гріх Люцифера в основному полягав у гордині та нарцисизмі, деякі гностичні секти ототожнювали Люцифера з божеством-творцем у Старому Заповіті, бо він теж є доволі нарцистичним богом. У богомільському та катарському тексті Євангелія таємної вечері Люцифер є прославленим ангелом, який проте впав з небес, щоб заснувати власне царство на землі. Потім він став по суті деміургом, який створив матеріальний світ і захопив душі з небес та перетворив їх у матерію. Після чого Ісус зійшов на землю, щоб звільнити полонені душі з земної тюрми. На відміну від основної течії християнства, у гностиків хрест засуджується як символ Люцифера та його знаряддя у спробі вбити Ісуса.
У русі святих останніх днів Люцифер вважається досмертним ім'ям диявола. Мормонська теологія вчить, що на Небесній Раді Люцифер повстав проти плану Бога Отця і згодом був вигнаний. В ученні і заповітах мормонів говориться, цитата, «І це ми також бачили і приносимо свідчення, що ангела Божого, що був уповноважений в присутності Бога, який збунтувався проти єдинонародженого сина, якого батько любив і який був у лоні батька, було скинуто з присутності Бога і сина, і було названо загибель, бо небеса оплакували його. То був Люцифер, син ранку. І ми побачили, і знайте, він пав саме син ранку. І поки ми ще були в дусі, Господь повелів нам, щоб ми записали це видіння, бо ми бачили сатану, того старого змія, самого диявола, який збунтувався проти Бога і прагнув забрати царство нашого Бога і його Христа. Саме тому він веде війну зі святими Бога й оточує їх». Після свого падіння та набуття статусу сатани, Люцифер, цитата, «ходить вгору і вниз, туди-сюди по землі, прагнучи знищити душі людей». Члени руху святих останніх днів вважають, що в Ісаї йдеться як про царя Вавилону, так і про диявола. Люциферіанство – це структура вірувань, яка вшановує фундаментальні риси, які приписуються Люциферу. Це вчення, навіяне гностицизмом, шанує Люцифера не як диявола, а як рятівника, опікуна чи духа-наставника, а іноді навіть як істинного Бога на противагу Єгові. Ще існує так званий сатанізм Лавея – світогляд та офіційна філософія церкви сатани. Положення цієї церкви було сформульовано у 60-х роках Антоном Лавеєм, автором Біблії сатани та засновником церкви сатани. Це доволі сучасний рух, який налічує декілька мільйонів послідовників по всьому світу. Тож зазвичай, коли люди кажуть про сатанізм, мається на увазі саме ця церква сатани. Сатана у сатанізмі сприймається як позитивний символ світогляду, символ свободи, самовдосконалення та так званого розумного егоїзму. Відповідно до Лавея, цитата, «Сатана – це просто символ і нічого більше. Сатана символізує нашу любов до всього земного та заперечення блідого безтілесного образу Ісуса на хресті». Сатанізм нерідко та помилково називають ідеологією, яка породжує жорстокість та безвідповідальну поведінку. Чому помилково? Тому що подібні твердження розходяться з основами сатанинської етики. Основою цієї етики є принцип відповідальності перед відповідальними. Він ставить на перше місце особисту відповідальність індивіда, перш за все перед самим собою, за здійснювані ним вчинки. При цьому всередині церкви сатани соціальні контакти з людьми, які проявляють таку безвідповідальну поведінку, рекомендується зводити до мінімуму. Центральна ідея сатанізму, успадкована від Ніцше, полягає в тому, що індивідуум повинен власними силами знайти для себе ціль та сенс життя та перебороти масовий конформізм. Сатаніст розглядається у вигляді еквівалента ніцшеанській надлюдині. Антон Лавей вважав, що сатаністами народжуються, а не стають, в тому розумінні, що прагнення до індивідуалізму та саморозвитку зазвичай проявляється протягом життєвого шляху з ранніх років. Також відомим є його напівжартливе твердження, що сатаністи страждають від хвороби під назвою незалежність, яку слід визнати так само, як визнано алкоголізм. Сатанізм також містить в собі елементи лібертаріанства стосовно індивідуальних прав та свобод людини та має певну подібність до позиції лібертинізму. Позиція полягає у відношенні заперечення права суспільства регламентувати та обмежувати індивідуальні моральні цінності та сексуальні вподобання. Сатаністи є прихильниками соціальної різноманітності, розкриття та розвитку сексуальності. Паралельно з цим вони шанують особистий розвиток, віднайдення або ж створення з нуля власного індивідуального сенсу життя та досягнення своїх життєвих цілей. Завдяки такому акцентові на індивідуальності сатанізм вважається філософією шляху лівої руки. Сатаністи не вірять в юдео-християнську концепцію Бога, а більшість із них вважають себе агностиками та атеїстами. Дані релігієзнавчого дослідження, проведеного 2001 року, підтверджують це, а також показують, що переважна більшість сатаністів визначають сатану як символ, архетипний образ, неперсоналізовану природну силу або який-небудь інший антитеїстичний концепт. Сатанізм визнає кожну людину своїм власним богом чи богинею. Річ у тому, що за переконанням
переконанням Лавея, саме людська психіка є творцем всіх богів та релігій, а не навпаки. Цитата. «Всі релігії духовної природи винайдені людиною. Вона створила цілу систему богів без допомоги будь-чого ще, крім її власного фізичного мозку. Лишень тому, що в неї є его, і вона не здатна прийняти цей факт, людина екстерналізувала своє его в певний великий духовний засіб, назвавши його Богом». Таким чином, як вважають Лавей та інші сатаністи, якщо всі боги створені людиною, то поклоніння спроєктованим у зовнішній психічний простір божествам за замовченням є поклонінням їх творцю, тобто самому суб'єктові. Для сатаніста, за логікою, більш раціональним було б інтерналізувати самого Бога і таким чином поклонятися собі самому. Сам Лавей зазначав, що сатанинські принципи засновано на відкриттях сучасної тоді психології, що дозволяє назвати сатанізм унікальною релігією. Сатаністи зазвичай скептично оцінюють божественні откровення, які входять до канону різноманітних духовних традицій. Ба більше, за переконанням сатаністів, практикована ними філософія обіймає антагоністичну позицію, ставлені до так званих життєзаперечних релігій. Тобто релігій, які надають перевагу посмертному існуванню в шкоду нинішнього так званого плотського життя. Знак Бафомета – це офіційний символ церкви сатани. Бафомет – це божество, у поклонінні якому звинувачували тамплієрів. Божество згодом увійшло у різні окультні та західні езотеричні традиції. Ім'я Бафомет починає з'являтися в протоколах судових процесів інквізиції ордену тамплієрів, починаючи аж з 1307 року. Воно вперше стало популярним у 19 сторіччі під час дебатів і спекуляцій щодо причин придушення ордена тамплієрів. Сам Бафомет є символом рівноваги в різних окультних і містичних традиціях, походження якого деякі окультисти намагалися пов'язати з гностиками та тамплієрами. Іноді його навіть вважають верховним божеством або демоном. З 1856 року ім'я Бафомет асоціюється з зображенням шабашного козла. Воно намальоване Еліфасом Леві та складається з бінарних елементів, що представляють символізацію рівноваги протилежностей – чоловіче та жіноче, добро та зло, інь-ян, ну і так далі. Намір Леві полягав у тому, щоб символізувати свою концепцію рівноваги, а Бафомет представляв мету ідеального соціального порядку. Число звіра – 666, число, яке у християнстві символізує сатану на противагу Божим цифрам, таким як 1, 3 та 7. Число звіра записано в об'явленні Іоанна Богослова. Цитата. «Хто має розум, нехай порахує число звіра, бо воно число людське, і число це 666». Річ у тому, що у стародавніх алфавітах, зокрема грецькому, латинському та єврейському, кожна літера означала також і цифру. І таким чином, додаючи числові значення літер, можна було отримати і числове значення усього імені. Цей метод особливо широко використовувався євреями і був відомий під назвою гематрія. Очевидно, саме про такий метод підрахунку і йдеться в об'явленні. Існує також низка стародавніх манускриптів об'явлення, де подається інше число звіра – 616. Зокрема, нещодавно число 616 було виявлено на давньому папірусі 3-го сторіччя, написаному грецькою мовою. Існує думка, що саме число 616 було записане в оригіналі об'явлення. Православні дослідники вважають, що метою Іоанна Богослова було вказати цим числом на відступника, коли з'явиться Антихрист, адже сума літер його імені буде вираховуватись числом 666. В той же час протягом 2000-річної історії число звіра приписувалося тисячам історичних осіб, включаючи навіть Білла Гейтса. Але що є найбільш вірогідним, так це те, що Іоанн Богослов, описуючи апокаліптичного звіра, мав на увазі імператора Нерона. Річ у тому, що за часів правління Нерона стосунки юдеїв з римлянами дуже сильно загострилися. Написання словосполучення імператор Нерон єврейськими літерами якраз і дає при підрахунку 666. При цьому згадані в апокаліпсисі 10 рогів – це 10 васалів римського імператора, а 7 голів – це 7 імператорів, починаючи від Октавіана Августа і закінчуючи Віттелієм Германіком Августом. Відповідні коментарі до об'явлення містяться в ряді сучасних видань Нового Заповіту.
праці відомого окультиста та містика Рудольфа Штайнера, які лягли в основу антропософії, характеризують Люцифера як духовну протилежність Ангри Майню, а Христос знаходиться між двома силами, таким собі посередником збалансованого шляху для людства. Люцифер представляє інтелектуальну, уявну, оманливу потойбічну силу, яка може бути пов'язана з видіннями, суб'єктивністю, психозом і фантазією. Він пов'язував Люцифера з релігійними та філософськими культурами Єгипту, Риму та Греції. Лео Таксіль стверджував, що масонство пов'язане з поклонінням Люциферу. Він стверджував, що провідний масон Альберт Пайк звернувся до 23 вищих конфедеративних рад світу, вигаданих самим Таксілом, навчаючи їх, що Люцифер сам був богом і був опозицією до так званого злого бога. Також Таксіл рекламував книгу Діани Воган, насправді написану ним самим, як він пізніше публічно зізнався. Ця книга мала на меті розкрити дуже таємний правлячий орган під назвою Палладіум, який мав сатанинські плани. А ось що про цю містифікацію писали у журналах 1897 року. Цитата. З жахливим цинізмом жалюгідна особа, яку ми тут не називатимемо, тобто Таксіль, оголосила перед зібраннями, спеціально скликаними для нього, що протягом 12 років він готував і втілив у життя найжорстокішу з містифікацій. Ми завжди обережно публікували спеціальні статті Діани Воган. Зараз ми подаємо у цьому номері повний перелік цих статей, які тепер можна вважати такими, що не існували. На мою думку, це дуже смішно, бо працю Таксіла та звернення Пайка навіть сьогодні продовжують цитувати антимасонські групи. А от прихильники масонства стверджують, що коли Альберт Пайк та інші масонські вчені говорили про люциферіанський шлях або енергії Люцифера, вони мали на увазі ранкову зірку, носія світла, пошук світла тощо, тобто саму антитезу темного. У колекції фольклору та магічних практик, яка ймовірно була зібрана в Італії Чарльзом Готфрі Леландом і опублікована в його Арадії або Євангелії від відьом, постать Люцифера одночасно представлена як брата і водночас дружини богині Діани, а також як засновника Арадії, центру італійського культу відьом. У міфології Леланда Діана переслідувала свого брата Люцифера по небу, як кіт переслідує мишу. Цей рух Діани та Люцифера знову відображає небесні рухи Місяця та Венери відповідно. Хоча Люцифер Леланда заснований на класичному міфічному тлумаченні планети Венери, він також включає елементи християнської традиції, бо у працях Леланда сказано, що Люцифера все ж таки вигнали з раю. Ну а на цьому все, друзі. Дякую, що додивились це відео до кінця. Зараз саме час щось написати, щось натиснути, щоб це відео подивились якомога більше людей. І котів. Якщо вам сподобалось та ви захочете підтримати мій канал ще й фінансово, то це можна зробити, ставши спонсором тут на YouTube або на платформі Buy Me a Coffee, посилання на яку ви зараз бачите на моїй пиці. Ця допомога дійсно дуже важлива і я дякую кожному причетному. Сподіваюсь, ви з задоволенням провели цей час зі мною. Але не забувайте, що якщо пекло і існує, то воно знаходиться на Росії. Тож давайте зробимо боляче справжній темряві. Допомогти з цим можна ось за цим QR-кодом та посиланням на банку для ЗСУ в описі до цього відео. Поборемо цього кріпового карлика власними руками. Ну а на цьому точно все. Побачимося вже у наступному відео. Слава Україні, друзі! Мирного вам неба та смерть російським окупантам. Peace.